Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Традиційно у цій порі для вас працює Габріела Іванчев. На календарі четвер, 1 серпня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Пільгове опалення, умови отримання, сезон риболовлі, відпочинок для душі. Волейбольний турнір, ретрит для бійців, медовий спас, традиції свята. 1 серпня отримують повістки на ВЛК ті, хто оновив дані, але не мають ні відстрочки, ні бронювання. Таку висловив думку адвокат Роман Сімутін. На ухилянтів можуть накласти штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч. Перші штрафи – за неоновлення військово-облікових даних, ймовірно, очікуються через місяць після 20 серпня або на початку вересня. Наприкінці серпня, десь після 20 числа, якщо комусь вже відправили повістки після 16 липня, то в кінці серпня можна очікувати перші постанови тим, хто порушує чинне мобілізаційне законодавство, каже Роман Сімутін. Отримують повістки не всі. Дані оновили більше 4 мільйонів 600 тисяч військовозобов'язаних. Половина може мати відстрочки, інвалідність, 3 дітей. У певної категорії є бронювання. Залишається близько 1,5 мільйона, які нібито не мають ніяких підстав. Не виключено, що тих, хто не має відстрочки, очки та бронювання, їм прийдуть повістки. За словами Сімутіна, якщо громадянин не оновив дані, а в реєстрі обріг немає даних на військовозобов'язаного, то працівники ТЦК будуть піднімати паперову справу та вручну виписуватимуть повістки. Але ж таку людину можуть виявити і на блокпосту, уточнює адвокат. Електронний та паперовий військово-обліковий документ мають однакову юридичну силу. Відповідне офіційне роз'яснення надав директорат цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони. Військово-обліковий документ в електронній формі дозволяє уповноваженим працівникам ТЦК та СП, Національної поліції, Держприкордонслужби щитувати його за допомогою будь-яких засобів – телефони, планшети, на яких може бути встановлений застосунок «Резерв Плюс» та які мають камеру. Крім того, роботодавці при формуванні списків військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, також можуть використовувати військово-облікові документи працівників у електронній формі. Для цього військовозобов'язаний може надати роботодавцю свій військово-обліковий документ як у паперовій, так і в електронній формі, у тому числі роздрукований. Уряд анонсував пільгову ціну для тих споживачів, котрі обігрівають свої помешкання за допомогою електроенергії взимку. Мова про 50% від діючого тарифу протягом опалювального періоду для споживачів, які проживають в житлових будинках чи квартирах, обладнаних електроопалювальними установками в установленому порядку і споживають до 2 тисячі кВт на місяць. У разі перевищення платитимуть по загальноприйнятому тарифу. Проте алгоритм встановлення електроопалення та перелік приладів, які підпадають під дію постанови, уряд схвалив лише кілька днів тому. За роз'ясненням до фахівців звернулися наші журналісти. Розібралася у цьому Ірина Ковальчук. 2 гривні 64 копійки замість 4 гривень 32 копійок за кіловат. 50% встановитиме пільговий тариф для споживачів, котрі обігрівають свої помешкання за допомогою електроенергії. За умови, що протягом опалювального періоду споживання в будинку чи квартирі, обладнаних виключно електроприладами в установленому порядку та до 2 тисяч кіловат на місяць. Але тут є також специфікація цього споживання. Тобто цей тариф буде ділитися в залежності від обсягів споживання. Тобто цей період з 1 жовтня по 30 квітня 2025 року, якщо споживач за місяць спожив більше 2000 кВт-годин в місяць, то, наприклад, 2001 кВт-годину, то весь обсяг буде порахований не по зниженій ціні, а буде порахований по 4 гривні 32 копійки. Тобто вони їм дозволили пільговий тариф встановили, але в залежності від обсягів споживання. А 2000 кВт по 2,64. Тобто в місяць буде йти такий тариф встановлюватися в залежності від обсягів споживання такою установкою. До 25-го року, 30 квітня 2025 року включно.
Майже 6 тисяч абонентів Закарпаття Енергозбуту вже мають статус такого споживача. Аби скористатися пільговим тарифом, треба подбати про встановлення у помешканні електроопалювальних приладів належним чином. Уряд визначив алгоритм дій для побутових споживачів для підтвердження цього. Розробити проект, яким передбачити перелік опалювального обладнання, наприклад, там електричний котел, електричні панелі, теплові насоси, електричні кабелі, що монтуються там стаціонарні конструкції, наприклад, ці теплі підлоги. Ці всі електричні конвектори, котли, вони мають бути відповідати державним стандартам, мають бути з заводського виготовлення. Розробити проект на всю загальну площу. І після того, як вони зробили цей проект, побутовому споживачу необхідно внести зміни у технічний паспорт на свій об'єкт. Проєкт, що міститиме зміни, можна замовити в будь-якій ліцензованій організації, яка на цьому спеціалізується. Після звернутися до свого оператора розподілу, каже Іван Плиска із заявою встановленого взірця. На Закарпатті це Закарпаття Обленерго. Вона є встановленого зірця, вона буде розміщена на нашому сайті. На нашому сайті також буде розміщений чіткий алгоритм, у якому там буде розписано практично все по пунктах, що необхідно зробити побутовому споживачу. Він пише заяву, додає проект, технічний паспорт на об'єкт, і ми будемо вносити зміни в паспорт точки розподілу цього споживача. Після внесення змін в паспорт точки розподілу він буде мати змогу отримувати цей занижений тариф. Варто додати, діятиме щодо цієї ціни знижка в розмірі 50% нічний тариф завдяки зонному обліку для тих споживачів, у яких встановлені диференційовані прилади обліку. Є можливість з 1 жовтня по 30 квітня це тариф на електроопалення. При цьому в нічні години з 23 години вечора до 7 ранку діє нічний тариф, як воно й було, воно так само діє і тут. Побутові споживачі, які мають тариф на електроопалення, тобто вони обладнають свої опалювальні установки електроопалювальними приладами, мають право, вони отримують знижену ціну з 1 жовтня по 30 квітня. Це 2000 кВт ліміт по 2,64 плюс в нічний період часу з 23 години вечора по 7 ранку будуть мати можливість отримати нічний тариф ще 50% від вартості. Тож, якщо перенести використання електроенергії на ніч, то можна споживати її за ціною гривня 32 копійки за кіловат. Проте варто слідкувати, аби не вийти за межі 2000 кВт за місяць. Тоді доведеться платити по повній, а це вже інший порядок цифр – 4 гривні 32 копійки за кіловат. Міністерство оборони України у липні поточного року не допустило постачання 209,3 тонни неякісних та небезпечних продуктів, які призначалися для забезпечення харчування українських військових. Більшість цієї продукції, понад 182 тонни, було не допущено до забезпечення особового складу перед постачанням до військових частин. Крім того, під час безпосередніх перевірок у військових частинах не допущено до харчування особового складу неякісних харчових продуктів загальною вагою понад 27 тонн, йдеться в повідомленні. Як зазначає заступник міністра оборони Юрій Джигер, відзначив, що кожна гривня платників податків, що йде, зокрема, і на продукти харчування для армії, має бути використана з максимальною користю. Саме тому Міноборони сплачує кошти за послуги лише після того, як продукція, що доставлятиметься до військових частин, пройшла відповідну перевірку якості та документації, як цього вимагає фінансовий контроль. У прес-службі також нагадали, що фахівці управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини проводять постійні перевірки показників якості та безпечності харчових продуктів, що централізовано постачаються для потреб ЗСУ. На Закарпатті в тестовому режимі запустили першу вітрову електростанцію. Як інформує аналітично-інформаційний канал «Енергетика Закарпаття», вона оснащена турбінною потужністю 4,8 МВт. На цей момент ВЕС працює в тестовому режимі з потужністю 1,8 МВт. Станом на 31 липня вже вдалося виробити 98 тисяч кВт електроенергії. Один такий вітряк має потенціал забезпечити електроенергією до 3000 дворогосподарств. Цей проєкт є важливим кроком для області, яка впевнено рухається в напрямку енергетичної децентралізації та розвитку відновлюваних джерел енергії, йдеться в повідомленні.
Аби зміцнити довіру у колективі, психологи проводять заняття по командоутворенню закарпатськими гвардійцями. Адже для військових важлива згуртованість підрозділу. Це досягається багатьма способами. Відпрацювання дій при обороні, штурмі, облаштуванні позицій дають свій результат. Проте не менш важлива і довіра, розуміння один одного. Саме для цього й залучили фахівців. Як займаються психологи з гвардійцями, дивіться у сюжеті. Балансувати – завдання не з простих, і без командної роботи втримати баланс неможливо. У цьому й суть вправи на тренажері «Плід-балансир» на занятті закарпатських гвардійців. Добре. Мені кажеться, ви там ролі в воді не граєте. 20 секунд. Аби подолати тренажер лижі, потрібна злагодженість дій і одночасні рухи, а ще йти синхронно у повній тиші. Один з найважчих тренажерів – вертикальна сітка, адже завдання – переправити всіх бійців через цю перепону і не зачепити ні саму сітку, ні опори, які її тримають. Повіче нормально можна. Для парного проходження важливий кожен рух напарника та вербальні комунікативні навички. А от переправити весь підрозділ за допомогою підвісної колоди можна лише розуміючи один одного без слів. Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра. Більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш. Ось, ну, загалом довіра розвивається більше. Коли ти будеш в якійсь небезпечні ситуації, ти будеш знати, що ти можеш довіритися своєму товаришу, що він тебе не підведе. Тренажер падіння на довіру – випробування для сміливців. Боєць має з висоти людського зросту впасти спиною на руки своїх побратимів. Це вимагає неабиякої довіри до товаришів. Ось маємо замочок. О, є! Довіра, розуміння один одного без слів, навички корисні для військових не менш за вишкіл. А досягти цього можна лише постійною практикою. Сподобалось найбільше – це вільне падіння. Це не вперше, бо раніше ми проходили на КМБ ці заняття. Так же само були індиктичні заняття. В перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримують, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити. Аби зміцнити довіру в колективі, психологи регулярно проводять такі заняття по командоутворенню із закарпатськими гвардійцями. Адже для військових важлива згуртованість підрозділу. Проведено заняття по командоутворенню з нашими військовослужбовцями. Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікації між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Для психолога дане заняття дає можливість виявити неформальних лідерів, аутсайдерів та оцінити емоційний фон та клімат. Працюють психологи з гвардійцями на всіх етапах служби. Практикують не тільки групові заняття, а й індивідуальні бесіди, вивчення психоемоційного стану бійців та ступінь готовності до виконання завдань. На Закарпатті правоохоронці викрили нову схему ухилення від мобілізації. Так, за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури 45-річному ужгородцеві повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Встановлено, що підозрюваний – місіонер релігійної організації, що діє на території Закарпаття. Маючи доступ до неї, чоловік шукав осіб призивного віку, готових за грошову винагороду одержати фіктивні документи про членство в об'єднанні. Основною перевагою для потенційних кандидатів було те, що приналежність до організації підтверджувала заборону на проходження ними військової служби за релігійними переконаннями. Долучитися туди вартувало до 1500 доларів з особи. За отримання суми коштів правоохоронці затримали місіонера організації. Наразі встановлюють усі деталі незаконної схеми, яка перешкоджала проведенню мобілізації до лав Збройних сил України. Затриманому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Прикордонники Чопського загону викрили незаконні наміри 61-річного закарпатця, який облаштував у своєму легковику сховки для контрабанди тютюнових виробів. Чоловік разом з донькою прямував на виїзд з України через пункт пропуску Малий Березний. Він розповів правоохоронцям, що метою його поїздки до Словаччини є консультація у лікаря. Однак він не додав, що прихопив з собою майже 700 пачок безакцизних сигарет. Під час огляду легкового автомобіля Ford української реєстрації
операції прикордонний наряд спільно з митниками виявив 696 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Їх знайшли у сховку, облаштованому у подвійному дні автомобіля під заднім сидінням пасажирів. Відтак, у встановленому законодавством порядку транспортний засіб «Форд» та виявлені в ньому тютюнові вироби вилучено співробітниками митниці. Сума оцінки вилученого майна встановлюється. Волейбольний турнір для ветеранів для відпочинку та психологічного розвантаження організували представники ветеранського простору «Вдома», Ради ветеранів Закарпаття та соціального захисту населення. Все для того, аби допомогти звільненим бійцям та військовослужбовцям у відпустці поспілкуватися з побратимами, відпочити та позмагатися на піщаному полі. Більше про захід розкажуть мої колеги. Розтягнули сітку, розділилися на команди, м'яч уже на полі та розпочинають запеклу боротьбу. Учасники з усієї області з числа ветеранів та військовослужбовців, що звільнилися зі служби, змагалися за першість у дружньому волейбольному турнірі. Дуже багато було прохань організувати такий захід якраз по волейболу. Ми знайшли той час, підібрали місце, ну і зібрали ветеранів фактично з... Можна сказати, з цілої Закарпатської області. Волейбол – літня така гра. Зараз якраз, можна сказати, епіцентр літа, скажімо так, і рішили організувати такий турнір. Є у нас два такі явні фаворита – це команда з Ужгорода, команда з Варшави. Спортивний відпочинок для захисників організували представники ветеранського простору «Вдома» Ради ветеранів Закарпаття спільно з соціальним захистом населення. Все для того, аби бійці відпочили душевно та психологічно розвантажилися. Сьогодні зібралися відпочити, пограти в волейбол, об'єднатися духом, поспілкуватися. Це гарна ідея, тим більше в такий літній час провести з побратимом. Це своя така реабілітаційний проведений час, де є зайнятість, де є спільне бачення. Хто пройшов війну, воно допомагає. Побратимство воно допомагає. Є такий нюанс в плані, хто як адаптувався після звільнення. Когось скоріше цей процес, когось пізніше цей процес, когось пройшов він легше, когось важче. Емоційне розвантаження та активний відпочинок допомагає бійцям легше адаптуватися до цивільного життя, зазначають представники соціального захисту. Ми не перший раз долучаємося до таких заходів. Ми дуже вдячні Раді ветеранів, особливо голові спілки Генріху, за те, що він нас запрошує, долучає до таких заходів. Ми підписали навіть меморандум про співпрацю, тому що це є надзвичайно важливо саме у психологічній, фізичній реабілітації військових. Чому ми відвідуємо цей захід саме якби на природі? Тому що дуже є важливим поспілкуватися з ветеранами за межами кабінетів, розповісти їм про їхні можливості, вислухати їхню проблематику, допомогти знайти шляхи вирішення того чи іншого питання. Щодо результатів змагань. Перше місце отримали бійці з міста Ужгород. Кубок за друге місце поїде у місто Іршава. Третій щабель розділила команда Ради ветеранів та бійців з міста Мукачево. Кращим гравцем став Андрій Піксей. Окрім гри, для ветеранів підготували смачний обід, а також створили локації для відпочинку. 31 липня поточного року Ясінянській громаді зустрічали траурний кортеж з тілом полеглого на війні з московськими окупантами героя. Військовослужбовця військової частини А-46-67 Збройних сил України Боклажука Миколи Михайловича. Микола Боклажук народився в селі Кваси 14 грудня 1980 року та проживав із сім'єю в селищі Ясіня. 27 грудня 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації, а 14 липня 2023 року був визнаний безвісти зниклим. За результатами встановлення особи було встановлено, що Боклажук Микола Михайлович загинув 14 липня 2023 року під час виконання обов'язків військової служби із Збройними силами Російської Федерації.
Ужгороді житель руських Комарівців, що має перебувати під домашнім арештом, вдень пограбував жінку. Про це повідомляє поліція Закарпаття. Як йдеться в повідомленні, 31 липня до поліції зателефонувала ужгородка, яка повідомила, що на неї скоїв напад невідомий. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група Ужгородського районного управління поліції. Поліцейські провели першочергові слідчі дії та опитали потерпілу. З'ясувалося, що близько 13-ї години на одній з вулиць міста Ужгород до жінки підбіг невідомий чоловік, заподіяв їй тілесні ушкодження, відібрав у потерпілої мобільний телефон і ювелірні прикраси та втік у невідомому напрямку. У ході оперативних заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний 35-річний раніше судимий за майнові злочини житель села Руські Комарівці, який наразі є під слідством за скоєння аналогічного злочину. І відповідно до рішення суду має перебувати під домашнім арештом. Зловмисника оперативники поліції розшукали та затримали. За скоєння зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Цього року віряни вперше відзначають медовий спас за новим календарем – 1 серпня. У цей день освячують мед, воду та мак, а ще трави та квіти. Бо вважається, що окроплені святою водою вони стають цілющими. Традиційно свято починається з богослужіння, що проходить у церкві. Як святкували медовий спас у храмі зіслання Святого Духа Мукачівської греко-католицької єпархії, дивіться у сюжеті. І благослови достояння Твоє, обіди церкви нашої насупродивної даруя, і Твоя сохраняя Христом Твоїм люди. В церковному календарі свято Маковія називають винесенням чесних дерев з животворящого Христа Господнього. Переказ свідчить, що колись частиця Христа, на якому був розп'ятий Син Божий, врятувала у 1897 році жителів Константинополя від страшної епідемії. Святиню занурили у воду в водоймах, після чого епідемія минула. Звідси і походить назва «Спас». Вона пов'язана зі Спасителем Ісусом Христом. Ми сьогодні вшановуємо в дійсності. На першому місці це є похід з чесним деревом животворящого Христа. Ось тому ми сьогодні освячуємо воду після богослужіння. Протягом 2 тижнів до свята Успіння Пресвятої Богородиці на різних вулицях міста Царгорода освячували воду і занурювали частичку чесного животворящого Христа в цю воду, і вірою людина спасалася. Ось тому ми сьогодні вшановуємо на першому місці. Це є пам'ять походу з чесним деревом животворящого Христа, що люди, маючи надію на животворящий хрест Господній, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, вони зцілювалися вірою. Також у цей день прийнято вшановувати пам'ять святих макавейських мучеників. В нашій церкві ми вшановуємо сьогодні святих макавейських мучеників, які в часі переслідування Антіоха, сирійського царя, вони засвідчили свою віру тим, що вони не хотіли бути двуликими, а вони хотіли бути правдивими, поклонятися Богові єдиному і не йти на компроміси зі своєю душею. Сьогодні на ранковій службі у храмі зіслання Святого Духа людно. Усі святково підхоплюють церковні піснеспіви, моляться та вітають один одного зі святом. Віряни кажуть, що у цей день по-особливому надихнулися прикладом макавейських мучеників. Це свято Маковія, то є брати приклад із них, щоб так жити, як браття Маковія, їхня мама Соломія, священник. Оце є величезний приклад – жити з совістю, бути завжди справедливим, милосердним і вірним. Святкова служба проходить традиційно – сповідь, богослужіння та освячення. Деякі прихожани ретельно дотримуються церковних обрядів і несуть на освячення лише воду. Сьогодні тільки вода за освячення. Зрана була сповідь, а потім служба, а потім освячення. Інші віряни, окрім води, несуть у церкву традиційні для спасу мед, мак та букети квітів і трав. Кажуть, сьогодні в церкві особлива атмосфера, яка допомагає повернути в серце мир та спокій, переносить радість та надію. Сьогодні велике свято Маковія, і я освячувала водичку, мак, мед і квіточки. Мені дуже подобається отець Василь, як він проповідує, як він закликає всіх нам молитися, вірити в Бога. І я рекомендую всім ходити до цієї церкви. Тут завжди дуже святково. Свято медового спасу також є початком Успенського посту. Починаючи від сьогодні, віряни мають дотримуватися 2-тижневої харчової аскези аж до свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Вступна кампанія 2024 на Закарпатті завершилася. Найпопулярнішими серед абітурієнтів виявилися юридичні спеціальності, IT-напрямки та дизайн. Ужгородський національний університет отримав найбільшу кількість заяв – понад 8600. Тоді як Мукачівський державний університет та Закарпатська академія мистецтв зареєстрували відповідно понад 1300 та 128 заяв. Від сьогодні, 1 серпня, в Україні видають водійські посвідчення і свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів нового зразка. Їм покращили захист. Про це заявив начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик, повідомляється на сайті установи. Водійські права та техпаспорт отримали додаткові елементи захисту. На їх захисному покритті до географічного зображення емблеми МВС додали спеціальне маркування із 3 літер та 6 цифр. Крім того, на бланках є QR. QR-код з посиланням на онлайн-сервіс перевірки документів. Після його сканування на екрані телефону з'явиться серія та номер документа, а також інформація про транспортний засіб. Термін дії водійського посвідчення в Україні становить 30 років, а вперше воно видається на 2 роки. Звісно ж, усі отримані раніше документи залишаються дійсними. І замінювати їх не обов'язково, хоча за бажанням це можна зробити в сервісних центрах МВС. Літо в розпалі, а з ним і сезон відпусток. Чимало краян обирають ретрит на природі та приходять на озеро, аби порибалити. З літа до середини осені триває сезон риболовлі. На що краще клює риба та секрети гарного улову рибалки розповіли моїм колегам. Тож подробиці в наступному сюжеті. Пан Дезидерій розкладає на березі вудку та готує наживку. Чоловік – рибалка з досвідом, тому за можливості збирає спорядження та налаштовується на хороший улов. Моє хобі – рибалка. Роки вже з дитинства, ще на муху і мав деколи на річці, на лату річці нашу. Обибув треба намітати приконки файно і на ключах щось надіти, бо на пустий ключок не клює, на жаль. Я ходжу сугубо на уклейку, на карася. Приходити можу в будь-який час, риба не вбирає час. А це пан Василь. Чоловік також поціновувач відпочинку на природі та завзятий рибалка. Ділиться секретами, на яку наживку краще ловити рибу. Для мене зостало і робота, і хобі. А що ще робити на озері, як не рибачити? Мелка риба не їсть його, сомик його не чіпає, а карп за муром його не пропустить. На озері спостерігаємо досвідчених рибаків та молодих початківців. Станіславу всього 11 років, та хлопчик вже професійно розкладає вудку. Вже цікавлюся 2 роки, мені дуже подобається рибачити. Що найкраще мати рибу? На бойли. Що це таке? Такі круглі, що вони все розтворяють, і пак риба тут бере. Найбільшу рибу я зловив 10 кілограм. З літа до середини осені триває сезон риболовлі. Поціновувачів такого відпочинку у цей період тут вдосталь, каже пан Святослав. Ловлять і маленьку рибу, і велику, що підходить для споживання. Все залежить від опиту. Наскільки чоловік опитний, настільки він буде рибачити. Треба знати озеро, треба знати глибини, прохід риби, погоду, прикормку, на яку ловити, хороші оснастки, але перш за все опит. Чим більше людина часу проводить нас на озері, протягом року, місяця, там, 2 років, тим більше в неї навиків і тим більше риби вона ловить. І робить для себе висновки якісь. Є біля 20 видів риб, як і в кожній водоймі, але специфіка нашого озера – це карпова спортивна рибалка. До карпової спортивної рибалки відноситься короб, сазан та амур білий. Сьогодні ж риболовля – це одна з найулюбленіших розваг, а також популярний вид спорту. Це заняття дарує своїм прихильникам масу емоцій та вражень, які хочеться переживати знову і знову. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск новин четверга. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!